Вибухонебезпечні предмети, які не вибухнули, так? Вони лежать на траві. До них можна наближатися? Правило перше – не підходь, не чіпай. І правило третє – якщо ти щось побачив або щось сталося, обов'язково про це кажи дорослим. Дуже неприємно, тому що діти це переживають і переживали. Ми їм надаємо такі знання, правила безпечної поведінки. І надіємося, що ці знання будуть розглянуті тільки на сесіях наших, і ніде вони в реальному житті цього не зустрінуть. Повертається дуже багато людей на небезпечні території. Очищення від вибухонебезпечних предметів йде дуже важко і дуже довго, а небезпека залишається. І ми інформуємо людей, так, щоб люди могли розпізнати небезпеку.